Вітаю вас, це програма «Чергова частина» і я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Контррозвідники СБУ затримали агента ФСБ РФ на Житомирщині. У Коростишеві чоловік повідомив, що замінував комплекс відпочинку, бо йому не дозволили співати у караоке. Вакцинація поліцейських. Про це та інше далі більш детально. Працівники управління Служби безпеки України в області стали донорами. Наші працівники не є публічними особами, тому в даному випадку, як цивільні особи, вони приходять і за своїм власним бажанням здають не тільки кров, цільну кров, здають також і формені елементи крові, тобто еритроцити, можливо, окремо плазму, окремо тромбоцити. У нас є ряд працівників, які мають безпосередньо статус почесного донора. Сьогодні до участі в донорстві долучилися наші командири, безпосередньо адміністрація управління. Ну і для підпорядкованого складу це буде як яркий, такий гарний, красивий приклад, коли командир здав кров, значить фактично нічого страшного в тому немає. Думаю, що кількість донорів збільшиться. Сьогодні я в центрі крові вперше, як і вперше я стала донором, незважаючи на те, що наші співробітники часті гості, анонімні часті гості цього центру. Але я особисто, це для мене рекорд, і очевидно, це напевно якийсь рубіж напередодні дня народження, який я хотіла б взяти сама. Допомагати людям надзвичайно важливо. Ще важливіше робити добро. А врятувати людину, для цього не потрібно бути рятувальником, да? Просто прийдіть і здайте кров. І ви цим врятуєте, можливо, не одне життя. На Житомирщині поліцейські розшукали чоловіка, який замінував комплекс відпочинку. Тривожне повідомлення надійшло на спецлінію 102. Невідомий чоловік сповістив, що у приміщенні одного із комплексів відпочинку Коростишево закладено вибухівку. На місці події було з'ясовано, що заклад тимчасово не працює у зв'язку із карантинними обмеженнями, однак у приміщенні готелю цього ж комплексу знаходилися люди. Відтак мешканців, працівників закладу та жителів найближчого приватного сектору правоохоронці евакуювали. Водночас фахівці вибухотехнічної служби ГУНП перевірили приміщення закладу і навколишню територію. На щастя, повідомлення виявилося хибним, жодної небезпеки для людей виявлено не було. У той же час поліцейські працювали над встановленням автора анонімної заяви. Від працівників комплексу ми дізналися, що тієї ночі до них заходив чоловік, що перебував у нетверезому стані та вимагав караоке-розваг у непрацюючому ресторані. Отримавши відмову, відвідувач вийшов за межі комплексу і, ймовірно, подзвонив на 102, розповів начальник Коростишівського відділу поліції Вадим Жикевич. Для з'ясування особи чоловіка поліцейські вилучили записи камер відеоспостереження. Уже за годину особу підозрюваного правоохоронці встановили і розшукали його за місцем тимчасового мешкання в одному з гуртожитків міста. На момент прибуття поліцейських 37-річний чоловік перебував у нетверезому стані. У ході огляду з його кімнати були вилучені докази вчинення протиправного діяння. Мотиви, з яких чоловік повідомив про замінування, зараз з'ясовуються. Зазначу, за подібні протиправні дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 2 до 6 років. Контррозвідники Служби безпеки України затримали на Житомирщині агента ФСБ РФ. Ним виявився місцевий житель, що за завданням ворожої спецслужби на матеріальній основі збирав розвідувальні дані про військові частини регіону. Співробітники спецслужби задокументували, що на виконання завдання російських кураторів агент мав провести відеозйомку двох військових об'єктів, зібрати інформацію про керівний склад військових підрозділів, включаючи компрометуючі дані, встановити місце проживання військовослужбовців. Зловмисник, зокрема, підготував схеми території військових частин. І місця розташування контрольно-пропускних пунктів. Він мав передати інформацію відпрацьованими електронними каналами. Під час обшуків за місцем проживання агента правоохоронці вилучили засоби зв'язку із представниками ФСБ РФ. Затриманий визнав факт співпраці з російською спецслужбою і надає свідчення щодо своєї протиправної діяльності. Зараз слідчі СБУ повідомили фігуранту справи про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Державна зрада Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Тривають невідкладні слідчі дії. Хорошівські поліцейські розслідують обставини ДТП, у яких загинула пасажирка мопеда. Попередньо встановлено, що водій мопеда «Альфа», 25-річний житель села Курне, не впорався з керуванням на мокрій дорозі та впав на асфальтоване покриття. У результаті ДТП 29-річна пасажирка-місцева жителька загинула на місці події, а сам водій отримав травми і був доставлений до реанімаційного відділення Пулинської лікарні. Нині триває з'ясування всіх причин та обставин події. Попередня правова кваліфікація, частина 2, стаття 286, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Поліцейські вилучили мішок із наркотичними засобами у жителя Бердичівського району. Приводом для візиту поліцейських у домоволодіння 45-річного жителя села Малі Мошківці стала наявна у правоохоронців інформація про можливе зберігання чоловіком заборонених речовин. Відтак, огляд обійстя провели працівники слідчо-оперативної групи Бердичівського районного відділу поліції. У ході спілкування з правоохоронцями господар показав місце, де зберігав мішок з наркомісним зіллям для власних потреб. Відтак, із господарського приміщення чоловіка правоохоронці вилучили сухі рослини зовні схожі на коноплі. Нині за вказаним фактом триває досудове розслідування, у рамках якого поліцейські готують відповідні матеріали для направлення вилученого на експертне дослідження до Житомирського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Правова кваліфікація події, частина 1 стаття 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України». Законодавством подібні протиправні дії караються від штрафу і до обмеження волі строком до 5 років. Працівники Житомирського районного управління поліції вакцинувалися від COVID-19. Інформаційно, в будь-якому випадку, інформацію будемо надавати. Будуть складені списки, повідомлено дані, коли вам отримати другу дозу. Місце роботи. Житомир, відділ поліції номер 1. Не почувствую нічого. Дякую. У зв'язку з тим, що я перехворів даною хворобою, але бажання більше хворіти в мене немає. І після того, як отримав інформацію про те, що є вакцина, я вирішив спробувати, щоб в подальшому ніколи не хворіти. Насправді я дуже довго вагалася, але більше півроку тому перенесла важко цю хворобу, надзвичайно важко, і після цього вирішила все-таки вакцинуватися, тому що думаю, що другий раз так не перенесу, так не повезе. Через те всім раджу, особливо хто перехворів і тяжко переніс, раджу вакцинуватися і сама вакцинуюся. На фоні зростання кількості заражень на коронавірус, я вважаю, що вакцинування є необхідною процедурою. І чому вирішив вакцинуватися? Тому що хочу почувати себе впевнено в тому, що не захворію повторно. Від загальної кількості особового складу виявили бажання вакцинуватися біля 60%. Результати від вакцинування залежать від кількості вакцинованих. Тому я вважаю, що є необхідним в незалежності від того, чи перехворіла людина, чи не хворіла, вакцинуватися, тому що це є запорукою нашого здорового майбутнього. Це всі події на сьогодні. Будьте обачні і вкрай обережні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!